Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталі Вілиш. Поганий стартап. Чи заборонять в Україні ямковий ремонт? І скільки грошей потрібно, щоб зшити країну нормальними дорогами? Епідемія онлайн. Де можна простежити поширення планетою коронавірусу у режимі реального часу? Пустіть додому, як децентралізація змусила кілька житлових будинків Івано-Франківська проситися назад у місто. Усім дісталося, у Європі лютує нищівний ураган, зачепив і Україну. Які наслідки? В офісі президента новий голова. Уранці Володимир Зеленський указами звільнив очільника свого офісу Андрія Богдана і призначив на цю посаду колишнього радника Андрія Єрмака. Останній за освітою юрист. Працював у царинах правових послуг, операції із нерухомістю, фармацевтики та кіноіндустрії. На державних посадах відомий тим, що торік очолював групу зі звільнення українських політув'язнених, зокрема особисто літав у Москву, щоб забрати 35 українських громадян. Із російського полону. Зшити Україну гарними дорогами. Президент Володимир Зеленський заявив, що хоче розвіяти міф про те, що наша держава і хороші автошляхи – поняття несумісні. І на це виділено понад 85 мільярдів гривень. Як саме боритимуться із бездоріжжям, дізнавалася Марина Григорян. Забути про ямковий ремонт доріг і робити лише капітальні ремонти з гарантією. Такі вимоги висунув Володимир Зеленський на зустрічі з урядовцями та керівництвом «Укравтодору». Цього року влада планує поновити 4 тисячі кілометрів доріг державного значення. На це передбачено понад 85 мільярдів гривень. А на 2,5 тисячі кілометрів шляхопроводів місцевого значення виділять 22 мільярди гривень. Президент наголосив, що нові шляхи треба прокладати один раз на довгі роки. Довгі роки у нашій країні існував так званий дуже успішний стартап, завдяки якому деякі чиновники побудували собі не один маєточок. Цей стартап називається «Ямковий ремонт». Він повинен піти у минуле. Ми також очікуємо навесні разом зі снігом не зійде асфальт. Тому на всі роботи має бути гарантія та відповідальність підрядника. Окреме прохання до антимонопольного комітету. Ми сподіваємося, що він буде передавати правоохоронним органам інформацію про компанії, основним завданням яких є блокування тендерів. В уряді запевнили, ні корупція, ні бюрократичні процедури не завадять укластися в терміни. У нас зараз є такий принцип, коли починається будівництво об'єкту, ми його фотографуємо, фіксуємо, щоб було видно стан. Після того, як робота завершена, також фотозвіт з усіма документами, відповідна система навіть створена. Окрім цього, у нас буде працювати декілька мобільних бригад, які будуть їздити від об'єкту до об'єкту, непередбачувано, ну, тобто будуть з'являтися просто як такі бажані гості, да, і будуть фотографувати, фіксувати стан роботи. За словами президента України, дороги – це обличчя нашої держави. Тому питання їх прокладання і відновлення – пріоритетне. А в цілому стратегія президентської команди, цитую, «не втратити країну та покласти край війні на Донбасі». Марина Григорян, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». На коронавірус може захворіти понад 2/3 населення Землі, якщо ситуацію не контролювати. Такими прогнозами лякають китайські епідеміологи. І доки вчені сушать мізки над формулою вакцини, в Америці створили онлайн-мапу поширення вірусу. Докладніше про це далі. Понад 40 тисяч інфікованих, майже 1000 померлих. Другий місяць світом шириться коронавірус. Новий штам захворювання, вакцини від якого поки що нема. І хоча британські науковці днями обіцяють випробувати першу сироватку на тваринах, щодня недуга забирає життя майже сотні людей. В епіцентрі поширення інфекції Китаї досі перебувають і наші співвітчизники. Евакуювати українців із провінції Хубей мали сьогодні, та процес загальмувався. На сьогодні в цій провінції знаходиться порядка 80 осіб, 50 попередньо висловлювали бажання. Ми ще зараз також підготували
форму інформованої згоди, котрі ці особи повинні підписати, в разі якщо вони хочуть зайти на борт і бути евакуйованим, переміщеним в Україну. Також впливати на день, коли ми зможемо це зробити, буде наша готовність забезпечити тут для всіх громадян України, 40 мільйонної країни, безпеку, захист всіх населення від можливого поширення ймовірно привезеного вірусу, який може бути привезений. Якщо вилікувати коронавірус поки що неможливо, американці пропонують відстежувати, де у світі відбуваються спалахи хвороби. В університеті Джонса Хопкінса у Сполучених Штатах розробили спеціальну програму. Вона за допомогою штучного інтелекту фіксує повідомлення у ЗМІ. Міста, де виявлено інфікованих, позначає червоними крапками. Також на сайті розділено облік за країнами, де і скільки людей заразилося, скільки померло. Є і втішна статистика – більш як 4 тисячі осіб за цей час вилікували. За даними ресурсу, випадків коронавірусу в Україні поки що не зафіксовано. А у Великій Британії від коронавірусу одужав бізнесмен, який випадково заразив 11 людей у трьох країнах світу. Як йому це вдалося, розповість Світлана Чернецька із Лондона. У цьому готелі в Сінгапурі розпочалася історія так званого супер-розповсюджувача. Британець Стів Волш був тут 3 тижні тому на конференції. Інфікувався від колеги з китайського Уханя. Коронавірус має 2-тижневий інкубаційний період, тож із Сінгапуру без жодних симптомів Волш поїхав у відпустку до Франції. На цьому лижному курорті британець заразив ще 6 людей із Британії та Іспанії. Вони зупинялися в тому ж самому шале, що й Волш із родиною. Тут досі тривають перевірки. Порівнюючи з минулим роком, справді на дворі менше людей. Не впевнена, чи це пов'язано з коронавірусом, але це моє спостереження. До лікарів британець звернувся лише тиждень тому, коли дізнався про зараження одного з делегатів конференції в Сінгапурі. Волша відразу ж відправили до ізолятора. Втім, він встиг інфікувати ще щонайменше 5, серед них і лікаря. Наразі в Британії на карантин закрили паб, який відвідував Волш, і поліклініку. Там проводять генеральне прибирання. Коли мій діагноз підтвердився, мене ушпиталили, а рідних попросили ізолюватися задля перестороги. Я вдячний моїм друзям, родині та колегам за підтримку і прошу пресу поважати нашу приватність. Сам Волш уже повністю одужав, але досі перебуває під наглядом медиків. Також ще перевіряють людей, які контактували з ним, серед них і пасажири літака. Цей випадок викликав дискусії серед науковців щодо небезпеки, яку становлять суперрозповсюджувачі. Днями ми спостерігали випадки подальшого інфікування людей, які не подорожували до Китаю, зокрема у Франції та Великій Британії. Це може стати іскрою, яка переросте в пожежу, але поки що це лише іскра. Наше завдання – запобігти епідемії. У Всесвітній організації охорони здоров'я почалася 2-денна зустріч, яка має пришвидшити пошуки ліків, діагностики та вакцинації з огляду на новітній коронавірус. Його спалах вважають серйозною загрозою для всього світу. Втім, насамперед науковці та медики закликають не панікувати, адже багато випадків захворювання проходить без жодних ускладнень. Щоправда, зізнаються, їм досі невідома природа коронавірусу, а отже не можуть спрогнозувати, як він поведе себе далі. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Зменшити обсяги землі в одних руках і провести всеукраїнський референдум щодо продажу землі. Такі вимоги аграріїв до законопроекту про обіг сільгоспземель. Це стало головною темою зібрання Всеукраїнської аграрної ради, на яке запросили нардепів і представника Офісу президента. Чи почула аграріїв влада? Дивіться далі. 500 аграріїв зібралися під одним дахом, щоб обговорити всі прогалини законопроєкту про ринок землі. Люди вимагають від нардепів внести поправки в документ, зокрема, зменшити обсяг землі в одних руках і затвердити поетапне відкриття земельного ринку. Найбільшим подразником є концентрація землі в одні руки. Тому що в усіх наших цивілізованих сусідів, починаючи з Польщі, Угорщина і всі західні країни, на які ми рівняємося,
Там є концентрація однієї руки не більше там 300-200 гектарів. У нас же з самого початку пропагувалося 200 тисяч гектарів однієї руки, а зараз, як велике благо, припідноситься 10 тисяч гектарів землі. Поетапне відкриття ринку землі підтримують і у Всеукраїнській аграрній раді. Кажуть, необхідно спочатку дати змогу купувати землю малим фермерам, а вже потім, за кілька років, відкривати ринок і для великих компаній. Входити в один період із юридичними особами дуже важко, тому що юридичні особи, вони кредитуються вже давно. У них є розвинена історія з банками працювати, у них є матеріальні цінності, які вони можуть заставити. Малий фермер цього зробити на цьому етапі не може. Тому справедливо було б на першому цьому етапі запровадити ринок землі виключно для фізичних осіб з концентрацією землі до 500 гектарів в одні руки. Чекали на дискусію голову профільного парламентського комітету Миколу Сольського, та нардеп не з'явився, мовляв, виникли важливіші справи. Тож обговорювати законопроєкт аграріям довелося з представником Офісу президента Романом Лещенком. Концентрації бачення президента – це до 10 тисяч гектарів, це верхня межа, але це якби верхня вже позиція витримана. В частині, що стосується суб'єктів, то лише українці та українські компанії, без іноземців, будь-які іноземці лише через механізм референдуму. Третя позиція ключова президента полягає в тому, що сам обіг земель можливий тільки за належної фінансової підтримки. До земельного законопроєкту внесли понад 4 тисячі поправок. Розглядатимуть зауваження депутатів у парламенті щонайменше до травня. У Всеукраїнській аграрній раді такий підхід навіть схвалюють. Мовляв, є більше часу, щоб обговорити усі нюанси. В парламенті це все там зависло, да? И это дает возможность нам говорить, нам убеждать, дает возможность или надежду аграриям на то, что их голос, вот эти претензии к законопроекту будут услышаны. И как бы это вот не выглядело так или эдак, да, но это стало возможным там, там, благодаря тому же законодательному, как его называют, спаму в кавычках, а просто подаче большого количества поправок и понуждение их рассматривать. Да. И тоже ОПЗЖ, по-моему, подало 3000 поправок, из четырех, да, то есть в каком-то смысле аграрии тому, что им еще есть о чем говорить, должны быть благодарны ОПЗЖ. Аграрии ж сподіваються ще на одну зустріч із президентом України та народними депутатами, бо, кажуть, їхні зауваження так і не взяли до уваги. Оксана Вовк, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер. Мінський протокол – єдиний шлях безкровного врегулювання конфлікту на Донбасі. Так вважають у політичній силі опозиційна платформа «За життя». Політики наголошують, що заявлений президентом курс на примирення має бути виконаний. Однак, очевидно, що процес зупинився. Ми були настроєні дуже оптимістично, коли змінилась власть. І та власть, вона використовувала війну як політичну технологію, вони на ній наживались. І не було ніяких перспектив остановки конфлікту з тою властю. И первые шаги сегодняшней власти, они были тоже позитивны, когда обменяли пленных, когда вернули корабли, началось разведение войск на двух участках. Но дальше процесс заблокирован, потому что я считаю, что сегодняшняя власть просто попросту боится националистов, боится вот их противодействия. А на самом деле она слушает свой народ. Народ хочет мира, народ хочет остановки войны, и Минский протокол – это как раз база для того, чтобы политически мирно урегулировать конфликт. И вот когда подписали форму Штайнмайера, которая, в общем-то, определяет порядок проведения местных выборов и перехода границы под контроль украинских пограничников, то надо по этому пути идти. Українських військових на Донбасі обстрілюють із забороненою зброєю. Сьогодні ворог бив із мінометів важких калібрів та гранатометів. Від початку доби вже тричі супротивник порушував режим тиші. Докладніше про ситуацію розкаже Ігор Левенок. Околиці окупованої Горлівки, селище Зайцеве, ніби застигло між війною і так званим перемир'ям, розірване навпіл. Одну частину населеного пункту контролюють українські армійці, інша – під окупантами. До супротивника тут лічені метри, періодично точаться вуличні бої. Шостий рік у центрі Європи. Ось ми чуємо, лунають кулеметні черги. Ворог відкриває вогонь, а ще армійці кажуть, що на цій ділянці інтенсивно працюють ворожі снайпери. Тож, маскувальні халати – це обов'язкова умова, аби працювати на лінії вогню. Так, шановні, цей участок прискорюємося, тому що йдуть, можуть прострілювати.
Станіслав – боєць, який нас супроводжує, знає тут кожен клапоть землі, де слід пригнутися, де перебігти. Чоловік на війні з перших днів. До того працював правоохоронцем. Став на бік Революції Гідності. Поїхав сам на Майдан, подивитися, дійсно знати, що це таке. Подивився на людей, подивився. Мені це сподобалось, як піднялась Україна. Ну, а потім, коли почалась війна, зрозумів, що дійсно я повинен тут бути, тому що в мене є своя сім'я, в мене є свої діти, і якщо хто як не ми. Як минають військові будні? На це питання солдати відповідають. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Часто буває ось так, коли ворог вже допікає, доводиться відстрілюватися. А ще хлопці кажуть, тут триває підступна війна. Протипіхотні міни та розтяжки заборонені усіма конвенціями. Ними ворог рясно засіває українську землю. Міна ПОМ-2 – смертоносний пристрій, який найманці часто кидають з безпілотників або вистрілюють з гранатометів. Ну, вона, коли взводиться, розбрасує так як павутиння в різні сторони нитки, там, якщо не ошибаюсь, до 15 метрів. І засипають, відповідно, вона детонує. Помітити її можна, але дуже тяжко. Якби коли ти будеш йти ночі, якби ми знаємо, коли є вистріли в ПГ і немає розриву, то скоріше всього це закинута ПОМ-2. Ти можеш там 5 хвилин тому йти, да, а потім назад повертатися. І да. Якби визиваємо інженера ходять шукати, розмінірують. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Звільнять, компенсують. Очільник НАК «Нафтогаз» Андрій Коболєв підтвердив інформацію, що держава виплатить йому компенсацію у разі дострокової відставки. Суми, щоправда, не назвав, але додав, що на вулиці не залишиться і має золотий парашут. Термін дії його контракту, я нагадаю, спливає у березні поточного року. Прем'єр Олексій Гончарук заявив, що до роботи «Нафтогазу» є багато претензій. У профспілках натомість обурилися через заяви про золотий парашут і вимагають розслідувати діяльність Коболєва. Так просто відпускати Коболєва з цієї посади не можна. Потрібно створити тимчасову слідчу комісію і розслідувати, що він напрацював за ці роки. Чому провалена програма власного газовидобутку в Україні? Чому ми не змогли освоїти 1,2 трильйони кубів газу, які розвідані і які можуть прислужити протягом наступних років простим українцям? Дешевого українського газу, а не дорогого їхнього. Чи не зроблено це, тому що Коболєв хоче заробляти на маржі, спекулюючи бідою простих українців, перепродуючи їм дорогий іноземний газ і відправляючи гроші на свої офшори? Без відповіді на ці питання не потрібно давати жодних золотих парашутів керівнику «Нафтогазу» Коболєву і відпускати його взагалі з країни. Між містом і селом у такій дивній ситуації опинилися кілька багатоповерхівок Івано-Франківська і навіть автобусно-тролейбусне депо. Про децентралізацію по Прикарпатське. Жанна Дочак. Машина тут стоїть Франківськ, переїжджає наліво, стає село. Ось так однією ногою в місті, а іншою в селі живуть нині мешканці відразу 6 багатоповерхівок. Серед них Захар. Чоловік розповідає, територіально його будинок розташований Івано-Франківську. Навіть назва вулиці така ж, як і висоток поруч – тролейбусна. Та ось документи свідчать про інше. І вся ліва частина, що від неї йде, і до дороги, це відноситься до Угринівської землі. Будинок справа – це є земля міста Івано-Франківська. Так само і біля школи. Це депо комунального підприємства «Електроавтотранс». Тут знаходяться всі тролейбуси та автобуси Івано-Франківська. Саме підприємство належить міськраді, а от земля під ним – у Гринівській об'єднаній територіальній громаді. Така ситуація виникла через те, що досі не встановлена точна межа між містом і селом. І це спричиняє чимало незручностей, нарікають люди. Наприклад, віддати доньку до школи в місті Захар не може. Вона зараз знаходиться в садочку в місті, але вона не може продовжити навчання в тому садку в школі, тому що вона наразі прописана в Угринові. Школа номер 24 знаходиться поза доменом, відстань до неї буквально метрів 100.
І школа у Гринні в ліцеї знаходиться порядку, напевно, кілометра звідси від цих будинків. Мешканці цих будинків сподівалися, під час децентралізації село приєднається до міста, і тоді всі проблеми зникнуть. У перспективному плані це було передбачено. Проте Угринів створив власну ОТГ, об'єднавшись із сусіднім селом. Щоб їхні будинки все ж перейшли під опіку міста, мешканці скликали місцеві збори і запросили на них івано-франківських посадовців. Сьогодні нам важливо підкріпити це певним рішенням, рішенням зборів. В цьому процесі ми можемо добитися те, що вулиця Тролейбусна, вулиця Хіміків. Зрештою, я вам відверто кажучи, ще не покидаю таке, що ще й Угринів може разом з Клузовим прийти до Івано-Франківська. Передати будинки Івано-Франківську готовий, каже голова Угринівської ТГ. Щоправда, не всі, а лише 4. Та натомість очікує від міста певних поступок. Марцинків обіцяв дати звернення від міської ради. Пропозиції, що, допустимо, там пропонують якісь преференції невеличкі там, чи якісь комунальні послуги для села. Ну, наприклад, дешевший проїзд для наших жителів. Десь там черга по дитячих садках. Тому що ми поки зараз починаємо будувати тільки свій. У нас тільки є 60 місць в садочку нашому. Ну, маловато. На зборах усі одностайно проголосували за передання будинків на баланс міста. Звернення направлять до Кабміну та Івано-Франківської міської ради. І сподіваються, що посадовці у провладних кабінетах допоможуть владнати їхню територіальну проблему. Жанна Дучек, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Миколаєві руйнується багатоквартирний будинок, цілий під'їзд укрився тріщинами, стіни обсипаються на очах, і попри численні скарги, ремонту чиновники навіть не починають. Що робити мешканцям, дізнавалася Марина Михайловська. Держаться от ці камні, тільки от на цих кусочках. От, цей кусочок отвалиться, і воно випаде. Кілька днів тому стіна під вікнами першого поверху розсипалася. Мешканці скаржаться, і ззовні, і зсередини з'являються тріщини, падає цегла. Квартиру Руслана капітальні ремонти давно не рятують, а жити у зруйнованому помешканні подружжя з двома дітьми боїться. Воно може упасть в будь-який момент. Це ділалось свіже все. Відбивалося до кирпича, і от там воно до самого низу, батареї всі попросідали. Тобто завтра впаде батарея, буде потоп. Дев'ятиповерхівці майже 40 років. Проблеми виникли ще у 2008-му. Аварійний будинок визнали 5 років тому. Весь цей час люди намагаються добитися допомоги. Обращались к депутату, к місцевому. Обращались к прокурору Миколаївської області. Обращались к меру. Все йдуть, я ж говорю, відписки. Нам обіцяють все, що буде, тут буде застройщик. Будет не застройщик, вернее, а будет подрядчик, который будет выполнять работы. То приходит один подрядчик, потом другой, но так все нічим не закінчується. У департаменті житлово-комунального господарства підтвердили, випадок складний. Тож довго тривали обстеження, експертизи і узгодження проєкту ремонту. На роботи місто вже виділило близько 3 мільйонів гривень. Він був построєн хозспособом. Може, ви не знаєте історію Совєтського Союзу? Це коли підприємство, із чого, що у нього знаходилося, где-то лежало, это все отправлялось на стройку. Но если вместо армированного пояса на фундаменте выложили пояс из красного кирпича, и вот он дал нам эту ситуацию, что он просто пополз. Підрядник пояснив, у зв'язку з капітальним ремонтом доведеться відключити комунікації. Та спершу відселять мешканців найбільш аварійного під'їзду. Ми робимо протиаварійні мероприятия, дивимося на результат цих мероприятий, і тільки після цього приймається рішення совместно з технадзором і проєктантом, тобто авторським надзором, приймається рішення про продовження роботи. Підвал і перший етаж буде навіть к першому полугодію цього року. Мешканці запевняють, на тимчасові незручності згодні і готуються до переселення в гуртожитки вдруге за останні кілька років. Люди сподіваються, що ремонт усе-таки почнуть. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Миколаїв. Заблокувати рух транспорту погрожують жителі села Дубівка на Черкащині. Дорога тут давно перетворилася на суцільну яму, і машини почали їздити тротуарами. Куди тепер подітися селянам, з'ясував Станіслав Кухарчук. Без якого? Там, де велосипедом їде Григорій Іванович, ще влітку був тротуар, тепер суцільні ями. Дорогу у Дубіївці, скаржиться пенсіонер, розбили вже давно. Як після війни, наче після війни, що вже такої вже лучої немає, як оце. Ніде нема лучої. Ви представляєте, ні їхати, ні йти.
Ходити жителям Дубівки справді ніде. Оминаючи урвище на дорозі, всі машини рушили сільськими тротуарами. Траса Т-2408 транзитна, тому потік вантажівок і легковиків тут здається просто нескінченним. Потерпають від суцільного автомобільного потоку не лише пішохідні зони, а й подвір'я селян. Від фур люди захищаються як можуть. Хтось огороджує паркани шинами, хтось гіллям. Та терпець людям увірвався остаточно. На стихійному мітингу всі як один запевняють. Не раз звертались до шляховиків із проханням полагодити дорогу, але їх так ніхто і не почув. А як діти, машини фігурують і по тротуару скрізь, а як дітям іти в школу? Взагалі діти не можуть вийти на тротуар. Самотужки ремонтувати дорогу сільрада не має права. Вона державного значення. Сільський голова показує стос документів, які передавав до обласної адміністрації та служби утримання доріг. Та на всі листи лише відписки. Ремонт у планах. Хоча в серпні 2016-го облавтодор таки відзвітував за усунення ям на трасі. Виконано роботи з ліквідації ямкового обсягу 346 квадратних метрів. Роботи продовжуються. На самом ділі роботи ніякі не продовжувались і не робилися. Ми самотужки собирали кошти у підприємців і в людей складалися. Відремонтували частково дорогу, хоча б воно нам не по силі. У 2020-му траса потребує вже не ямкового, а капітального ремонту, переконаний голова. Але фахівці обласної служби утримання автомобільних доріг радять не квапитись із висновками. Грошей на ремонт ділянки траси Т-2408 у шляховиків поки що немає. Та проведення робіт вони вже планують. Буде проведено обстеження аварійної ділянки дороги, буде складено дефектний акт, буде складено кошторис щодо її ремонту. І на умовах співфінансування весною розпочнуться роботи із ремонту, поточно дрібного ремонту цієї дороги. Якщо ж свої обіцянки чиновники знову не виконають, жителі Дубівки готові перекривати цю саму невідремонтовану дорогу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Черкаська область. Сотні населених пунктів в Україні знеструмлені, десятки будівель без дахів. Україною пронісся буревій. Найбільше лиха накою на Прикарпатті та Львівщині. Там затримуються потяги. Напередодні пориви вітру сягали 30 метрів за секунду. Більше про негоду розкаже Христина Гашенко. Найбільше від негоди постраждали жителі Другобича, що на Львівщині. Потужний вітер позривав дахи із будинків. Частково без покрівлі залишилися школи та дитячі садочки. З будинку у Любові Лазорчин буревій зніс всю покрівлю. І тут за пару хвилин, знаю, я пішла до хати, і вийшла з хати, і той, а дах вже лежить. Я почула гуркіт, знаєте, то моментально було. Любов та її чоловік – інваліди, син на Донбасі. Грошей на відновлення у родини немає, накрити будівлю від дощу нічим. Старими лахами, чим є, ми стрих накривали, аби... Ото ж глина, то все, все в хаті мокро, все в хаті буде вода. Як буде дощ падати, то хожу, бере лаха, повибирає, то все. Якісь матраци старі, якісь куртки всі, дитячі, наші, все повикидувало там. Частково без даху залишилися дитячі садочки та школи. Проблема для нас це велика, тому що ми тільки фактично перекрили частину даху, і для нас дах був дуже важливий. А от негода зробила нам таку проблему і такі пошкодження. У міськраді вже почали підраховувати збитки від негоди. У попередньому зараз виділили 600 тисяч гривень з резервного фонду на відновлення оцих дахів, які фактично знесені. І з матеріального резерву ми виділили 160 листів бляхи і 200 листів шиферу. Із 20 обласних районів Львівщини найсильніше буревій лютував у Самбірському, Мостиському, Жовківському та Стрийському. Вітер частково позривав дахи із 90 будинків. Жителі села Рудники прибирають шматки покрівлі і готують необхідні матеріали, щоб хоч якось уберегтися від дощів. Своїми силами стараємося все. Поки що так. З коштами, що поки що не вирішено, ну, робимо так, як є. Так, поки що робимо в кредит. Є сусіди, добрі люди, допоможуть. Поруч працюють електрики. Без світла в області 30 населених пунктів. Ще стільки ж частково знеструмлені. Так, зроби з тим, і потім ти його шнуром потягнеш, бо зачепило за радіо.
В обладміністрації точну кількість потерпілих від негоди назвати ще не можуть. Наразі підраховують збитки. Наслідки обіцяють ліквідувати. Є питання надання матеріальної допомоги. Якщо буде доведено, буде йти мова про надання матеріальної допомоги. Кожній районній адміністрації місті обласного значення відповідні фінансовий резерв. Є сума передбачена на дані речі. Найближчим часом синоптики потужних вітрів не прогнозують, натомість обіцяють дощі з мокрим снігом. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Буревій на заході України – це відгомін нищівного шторму, що лютував у Європі. Щонайменше 8 загиблих у Польщі, Швеції, Великій Британії, Словенії, Чехії, Німеччині та Швейцарії. Про наслідки розгулу стихії розкаже Олена Абрамович. До буревії в Європі намагаються підготуватися ретельно. У Бельгії, наприклад, відразу вішають замки на усі парки, щоб нікого деревом не привалило. Працюють додаткові групи рятувальників, а містян просять прибрати усе зайве із балконів. Цього разу вітер був настільки сильним, що позривав чимало дахів і навіть частину фасаду на одному з будинків у Брюсселі. Рятувальники в місті за останні два дні отримали майже 1000 викликів. Переважно через завали дерев. Додалося роботи і британській та французькій береговим охоронам. У нас зараз не просто шторм. Цього разу особливість ще й у тому, що на додаток до вітру з поривами до 100-120 км за годину. Маємо ще й дуже високі коефіцієнти припливів. Тож нас тут зараз працює 98 людей. Негода змусила європейські аеропорти скасувати чимало авіарейсів. Пілотам доводилось докладати неабияких зусиль, щоб посадити літак у такий сильний вітер. З перебоями курсували потяги через завали на коліях. Загнав у поле вітер і шкільний автобус у Польщі. На щастя, минулося без жертв. Проте на гірськолижному польському курорті таки є загиблі. Померли мати з дочкою, коли буревій зірвав дах з будівлі прокату лиж. Велика трагедія для туристів з Варшави. Усе сталося близько 10:40 ранку. Дівчина 15 років та її 52-річна мати померли. Старша донька із цієї сім'ї перебуває в лікарні з тяжкими травмами. Через ураган скасували чимало локальних футбольних матчів та спортивних змагань. А от нідерландські велосипедисти вирішили навпаки помірятися силами. В негоду її влаштували екстремальний велозабіг на 8,5 кілометрів. Повідомили добрі новини про штормі в Німеччині. Там вітрові електростанції виробили рекордні обсяги електроенергії. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Подільській та Поліській митницях обшуки. Туди нагрянули слідчі Державного бюро розслідувань. Перевірку проводять за фактами зловживання владою та службовим становищем. Як повідомили у прес-службі ДБР, слідчі підозрюють, що працівники митниці із 17 до 19 років сприяли ввезенню в Україну з ЄС понад півсотні транспортних засобів із заниженими митними платежами. І тим самим завдали державі збитків на понад 1 000 000 гривень. Церковні війни в Україні тривають, зокрема на Вінниччині після спірної перереєстрації релігійних громад. Захоплення майна продовжуються. Усі подробиці у нашому матеріалі. Новини про рейдерські захоплення храмів Української православної церкви на Вінниччині за останній рік з'являлись мало не щомісяця. Село Лука-Мелешківське, восени тут прихильники ПЦУ намагались захопити храм, кидаючи у парафіяну ПЦ камінням. А опісля дехто робив вигляд, наче цього не було. Це ваша подружка? Так. Не подружка. Та який камінець? Ось, кидай. А який камінець? Який камінець? Вона таку рукою махнула на камеру. Давай ще раз, показуйся. Сьогодні ж парафіяни Православної церкви України запевняють, що постраждали через релігійне протистояння вони. Коли я захотіла зайти в цей храм, якому всі наші покоління віддавали життя, мене побили. Ось подивіться, скільки тітушок стоїть біля храму. Да? Ми туди практично зайти не можемо. Ми ніколи не допускали собі такої думки захоплення нашого храму силою. Якщо в Луці-Мелешківському храмі ніхто серйозно не постраждав, зовсім інша ситуація в селі Новоживотів. А що сталося? Кастетом вдарили по обличчю, ні за що. А можете назвати людину, бо ви її побачили обличчя, вказати? Обличчя, він світив мені так, як ви, фонариком. Так, так, так. Це був Пасічнюк, його прізвище, колишній поліцейський.
А це кадри з села Новоживотів. Тут взагалі після конфлікту з прихильниками ПЦУ побили місцевих священнослужителів УПЦ. Віряни проводили богослужіння у зробленому на швидкоруч наметі на території храма. Втім, нападників це не зупинило. Напади на місцевий храм з боку активістів ПЦУ почалися ще з весни. Невдовзі після надання Томосу про автокефалію для ПЦУ та спірної перереєстрації релігійної громади. Томос був один із очікуваних і необхідних, скажімо так, дій, які стали останньою вже краплею по зміні конфесійної приналежності релігійних громад. І Томос лише був останньою краплею, скажімо так, їхнього необхідного дійства, і це дало підставу для того, щоб вони здійснили цей перехід. Аби висловити усі проблеми, прихильники ПЦУ навіть круглий стіл зібрали у столиці. Проте громадські активісти впевнені, такі заходи призведуть до ще більшої дестабілізації міжконфесійного суспільства, що призведуть до сумних наслідків. На нашу думку, нічого спільного у цього заходу з релігійним життям взагалі немає. Відповідно до інформації, яку ми маємо з перевірених джерел, ми відповідально заявляємо, що це прямі заклики до дестабілізації соціально-політичної ситуації не тільки у Вінницькому регіоні, а в державі в цілому. Цей захід має чіткі ознаки диверсії, спрямованої на розв'язання громадянського конфлікту на території нашої держави. Наша позиція наступна: ми не допустимо громадянських конфліктів на релігійній основі. Оксана Григорєва, Леонід Таборін. Подробиці, телеканал Інтер. Туреччина погрожує Сирії та Росії суворою розплатою за загибель своїх військових. Наступ сил Асада на Ідліб критично погіршив відносини між Анкарою та Москвою. До чого це вже призвело, розповість Ольга Жедецька. Туреччина вимагає від Дамаска і Кремля припинити наступ на останній оплот сирійських повстанців – провінцію Ідліб. Проурядові війська взяли під контроль майже половину ідлібської зони деескалації, зокрема автотрасу, що пролягає всією країною, і відкрили безпосередній шлях на столицю регіону. Як наслідок, заблокованими виявилися майже половина турецьких спостережних пунктів, встановлених згідно з домовленостями Москви та Анкари. Напередодні в сутичках загинули 5 турецьких військових, а на початку місяця ще 8. У відповідь заявляє Ердоган, турки знищили сотню сирійських військовиків та обіцяє ще суворішу відплату. Режим Асада добряче постраждав в Ідлібі, але цього недостатньо. Вони заплатять велику ціну за напад на наших військовиків. Я оголошу кроки, до яких вдамся. Якими саме будуть ці заходи, турецький президент обіцяє оприлюднити у середу. Нині ж матиме телефонну розмову з російським колегою. Тим часом у турецькому МЗС заявляють, дії сирійців і росіян зводять нанівець попередні домовленості. У Росії ж впевнені, саме Туреччині варто припинити провокації проти проурядових військ і дотримуватися підписаного меморандуму. Ця перепалка, на думку оглядачів, найсерйозніше погіршення відносин між Анкарою та Москвою, відколи ті долучилися до сирійського конфлікту. Тим часом в ООН наголошують, ситуація в Ідлібі може обернутися небаченою досі гуманітарною кризою. Тільки за період від 1 грудня до нині свої домівки в Ідлібі та прилеглих територіях мусили покинути 700 тисяч людей, переважно жінки і діти. За нашими підрахунками, це найбільша кількість біженців, що одномоментно втекла з регіону за понад 9 років сирійської кризи. Загалом за час конфлікту в Сирії через бойові дії біженцями стали близько 6 мільйонів людей. Це найбільша міграційна криза у сучасній світовій історії. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер. Розшукується кандидат на посаду канцлера. У Німеччині обговорюють, хто поведе християнських демократів на наступні парламентські вибори. Чому відмова Аннегрет Крамп-Каренбауер від політичних амбіцій може стати важким ударом для партії? І хто від цього виграє, знає Тетяна Логунова. Ангела Меркель не приховувала розчарування. Розроблений нею план транзиту влади не спрацював. Аннегрет Крамп-Каренбауер, заради якої канцлерка відмовилася від лідерства в партії, не захотіла вести християнських демократів на вибори. Я прийняла це рішення з повагою і жалем. Можу уявити, що Аннегрет Крамп-Каренбауер, було непросто його ухвалити. І я вдячна, що вона готова очолити процес пошуку нового кандидата в канцлери від нашої партії. Визначитися з претендентом християнські демократи планують до літа. Процедуру обрання хочуть узгодити на партійному з'їзді.
Зараз надважливо разом з усіма нашими партійними осередками, разом із нашим партнером ХСС, знайти рішення, яке дозволить нам і в майбутньому залишитися урядовою партією. На нас чекають напружені переговори. А ще кипуча боротьба всередині партії. Про свої канцлерські амбіції авторитетні християнські демократи офіційно поки що не заявляли. Але в кулуарах уже називають трьох кандидатів, які представляють різні табори. Це бізнесмен Фрідріх Мерц, прем'єр однієї з земель Армін Лашет і міністр охорони здоров'я Єнс Шпан. Німецькі християнські демократи переживають зараз не найкращі часи. Для них украй важливо обрати кандидата в канцлери швидко, без інтриг і публічних сварок. До того ж, цей претендент має переконати виборців, адже та сама Анегрет Крамп-Каренбауер, до слова, була не дуже популярною серед прихильників ХДС. Якщо партійці не впораються, то разом із канцлером Ангелою Меркель із влади може піти і її християнсько-демократичний союз. Ще до скандалу в Тюрингії і відмови Крамп-Каренбауер від боротьби за високу посаду соцопитування показували різке зростання рейтингів партії «Зелені». Наприкінці січня ця політсила вже майже наздогнала ХДС. І «Зелені» точно спробують скористатися слабкістю християнських демократів, щоб виграти вибори і вперше в історії Німеччини привести до влади свого кандидата. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Вечір великого боксу на «Інтері». Наступного тижня свій титул чинного інтерконтинентального чемпіона за версією WBO відстоюватиме український боксер Денис Барінчик. У ринзі він зійдеться з аргентинцем. Сьогодні чемпіон провів відкрите тренування. Усе бачив Даніл Снісер. За плечима срібного призера Олімпіади в Лондоні Дениса Барінчика 12 поєдинків на професійному ринзі. І всі завершувалися для суперників фіаско. 7 із них нокаутами. Серед представників легкої ваги за версією рейтингу WBO Барінчик посідає четверту сходинку. Особливість спортсмена – вихід на ринг завжди має бути феєричним. Сьогоднішнє тренування чемпіон проводив у образі супермена. Незначайно, тут щоб пресики видно було, кубики. То я не встиг підкачатися і приготувався хоча б маєчка. Суперник Барінчика – 26-літній аргентинець Ектор Едгардо Сармієнто. У професійному доробку 22 поєдинки, із них переможних 21. До бою з ним українця готує новий тренер. Для мене це теж некий визов. Денис звернувся, як би тренірую любителів. Я не можу залишити друга в біді, без тренера перед боєм, тому згодився з роботою. Думаю, все вийде. Є куча завдань, які чим-то схожі друг на друга. Ми тільці, ми знаємо, над чим ми працюємо. Ну і, в принципі, виходить. Поки що я не злюсь, слухаю завдання від нового тренера, впитую, як губка, нові завдання, ну і нову, можна сказати, тактику на бой. Ну, це буде, як звичайно, шикарний вихід. Я думаю, Діма Митрофанов нам покаже зрелищний нокаут. Ну і Денис Барінчик покаже красивий бокс в виконанні, як він вміє. В андеркарті битиметься саме Дмитро Митрофанов. На ринзі наш боксер з'їдеться з узбекським спортсменом Улугбеком Собіровим на прізвисько «Хоробре серце». Підготовка проходила і проходить добре. План виконуємо, йдемо по наміченій тропі. І настроєння отлічне, будемо готові. Вечір великого боксу відбудеться 22 лютого в Броварах. Головні поєдинки транслюватиме і наш телеканал. Даніїл Снісер, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер». Скільки коштує перша у світі екологічна яхта? Хто ще відколовся від королівської сім'ї у Великобританії? І який антирекорд встановила цьогорічна церемонія вручення Оскарів? Про це та не тільки у нашому огляді. Яскраво і дедалі менше популярний. Цьогорічний «Оскар» подивилася рекордно мала кількість телевізійних глядачів. Трохи більше, як 23,5 мільйони. Така тенденція зберігається останніх 5 років. Ще 2015-го вручення головних нагород у кіноіндустрії збирало перед екранами понад 37 мільйонів споглядальників. На Місяць і Марс космічними темпами. США збільшують фінансування агенції НАСА. На наступний рік Білий Дім просить у Конгресу виділити їй зо 25 мільярдів доларів. Близько половини коштів спрямують на програми з освоєння Місяця та Марсу.
Американці хочуть 2024 року знову висадитися на супутник нашої планети, а згодом створити там постійну базу. На Марс НАСА планує доправити людей 2033-го. Мекзит заразний. Чергова драма в британській королівській сім'ї. Дав тріщину шлюб найстаршого онука Єлизавети ІІ. Пітер Філіпс та його дружина Отем разом прожили 12 років. Виховують двох доньок, опіку над якими планують розділити. За деякими даними, ініціювала розлучення дружина, яка планує повернутися на батьківщину в Канаду. Пітер Філіпс – син принцеси Анни, єдиної дочки британської королеви. Грета надихнула. Білл Гейтс замовив собі екологічну яхту на водневому паливі. Дизайн розробила компанія з Нідерландів. Судно, яке завдовжки понад 100 метрів, матиме 5 палуб, басейн, тренажерний зал, спа-салон і вертолітний майданчик. Раніше у Гейтса не було своєї яхти, він завжди орендував. За свою першу в історії безпечну для довкілля яхту бізнесмен віддасть майже 650 мільйонів доларів. До Дня закоханих готується зоопарк Сан-Антоніо в штаті Техас. Гостям пропонують назвати тарганів і щурів іменами своїх колишніх, щоб 14 лютого звільнитися від болю і віддати їх на харч хижакам. Таку акцію звіринець проводить уперше. І не безплатно. Згодувати таргана з іменем свого екс-хлопця чи дівчини коштує 5 доларів, пацюка – 25. Захід планують транслювати онлайн. Усім учасникам видадуть сертифікати. Провину доведено. Міністерство юстиції Сполучених Штатів звинуватило 4 китайських хакерів у великій крадіжці особистих даних американських громадян. Випадок стався ще 2017-го. Кібернападу зазнало Американське бюро кредитних історій. Зловмисники поцупили персональну інформацію 135 мільйонів жителів США. За даними слідчих, усі четверо – працівники структури, що входить до Народно-визвольної армії Китаю. Мистецька переробка непотребу. У Лондоні художник розмальовує жуйки, що прилипли до асфальту. Бен Вілсон уже 15 років перетворює на шедеври те, що перехожі бездумно викидають під ноги. Із кожної розпластаної гумки виходить мініатюрна картина. На думку автора, у такий спосіб він не лише трансформує сміття у мистецтво, а й окультурює невігластво інших. Надзвичайно рідкісні кадри – сніг у Багдаді. У столиці Іраку зелені сади та парки з пальмами вкрилися білим хутром. Це вдруге в цьому столітті жителі міста бачать сніг і поспішають зафіксувати природну несподіванку на камеру, доки температура знову не підскочила. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось.